19 числа між 20 і 21 годиною дебати будуть проведені в будь-якому варіанті. Мається на увазі, навіть незалежно від того, чи будуть кандидати, ми маємо цей час забронювати під саме це. І в цей час у нас будуть або нейтральні якісь картинки, якщо не з'являться кандидати, але вони будуть проведені. Ми будемо готові до присуття обох кандидатів в будь-якому варіанті. Це обов'язково. Незалежно від того... Так, це закон. І закон, ба більше прописаний формат, теж дуже жорстко прописаний, регламентовано це 742-ю постановою того самого ЦВК за 14 рік, якщо я не помиляюсь, травнем 14 року це помічено. Там розписано все по хвилинах, що має бути і як має бути. Там не передбачено вільних форматів з ведучими навіть, а просто з модератором, що і має пройти. До будь-яких інших варіантів ми так само готові. І так само відкрити для пропозицій, які пролунали публічно. І ми навіть сьогодні зв'язалися з обома штабами і отримали попередню згоду на установчу зустріч, скажімо так. І готові розглядати будь-які варіанти. Поки це все.